10 хвилин. Саме за такий час, за законом України в місті, до вас має приїхати швидка. У селі за 20. Щоправда, у разі зупинки серця 10 хвилин очікування – це фактично вирок. Певна річ, проблема в таких випадках полягає не в тому, що довкола немає людей до приїзду швидкої. Вони є, але не знають, як допомогти чи бояться нашкодити. В Україні є курси з надання домедичної допомоги для небайдужих та охочих навчитись. А от у Канаді кожен 10-й працівник будь-якої компанії зобов'язаний пройти медичний тренінг. Детальніше в сюжеті. Бригада должна выехать, человек не дышит. Мы проводим реанимацию. Тут навчають, як врятувати життя людині, яка опинилася за крок до смерті. Наталя за 3 роки відвідала 30 подібних тренінгів. Жінка вважає, такі навички потрібні кожному. На жаль, в моєму житті складається так, що досить часто я потрапляю в ситуацію, коли треба надавати допомогу. І коли я відчула, що більшість людей не вміють що робити, моїх знань теж недостатньо, я почала шукати шляхи, де можна удосконалитися і знайти щось нове. Аби навчитися рятувати людину, в якої зупинилося серце, середньому потрібно 3 години. Ще стільки ж, аби вміти правильно зупиняти кровотечу. Окрім теорії, обов'язково практика. Кровозупинка серця штучні, емоції справжні. Якщо людина ні разу в житті не стояв на коленях возле манекенного обладнання, він не може бути ефективним возле живого чоловіка, коли потрібна ця допомога. Навички з надання першої медичної допомоги діти мають опанувати ще у школі. Це передбачено програмою. Щоправда, не кожен навчальний заклад має відповідних фахівців. Учням ось цього столичного повезло. Тут вчать навіть, як обійтися без бинтів чи спеціального обладнання. Можна, якщо ви не маєте бинтів або спеціального якогось обладнання, можна просто саме банальне взяти шматок тканини або навіть ті навушники і перемотати. У Канаді основи парамедицини теж вчать зі школи. Однак там пішли далі. Аби навички не забулися, одного з 10 працівників будь-якої компанії зобов'язали пройти ґрунтовний медичний тренінг. Стефані – працівниця місцевого вишу, відповідальна за 10 своїх колег. Тренінг із надання першої медичної допомоги жінка має проходити ще 3 роки. І каже, це правильно, бо технології вдосконалюються. Ба більше, без таких курсів не можна працювати із дітьми, бути волонтером і навіть відвідувати дитячі заходи. В кабінеті Стефані завжди дефібрилятор та аптечка. У ній шина для допомоги при переломах, еластичний бинт, стерильні серветки та гумові рукавички. Каже, цього цілком достатньо, аби допомогти. Мені подобається відчуття захищеності. Я знаю, що люди працюють на мене і у разі травм чи серцевого нападу я зможу допомогти. Канада дуже холодна. Нас часто замітає снігом, тому не можна сподіватися, що швидка завжди приїде швидко. Тож я хочу бути впевнена, що зможу допомогти. Тим часом Наталії навички парамедика вже допомогли врятувати життя незнайомцю. І була зупинка серця, і я застосувала набуті знання, і дійсно це допомогло. Катерина Рудешко, Галина Каплан, Олександр Чесноков та Дмитро Климчук. Факти ICTV.